Нічта місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. А ну види, любимая, ну види, рунастая, на полчаса за сарай. А хто это так храпит? Неужели моя нежная Галя? Вот это чувствуются легкие пятого размера. Галочка, Галюсенька, выходи! О, Галя! Здравствуй, Галя. Ой! Ха! Привет, Павло. Галочка. Ау. А что это тут так красиво храпело? То радио. FM. Ага. А я тут мимо гулял, думаю, зайду до моей Гали. Может, мы быстренько поженимся? Как? Галя. Торжественно, но без барабанов, все же уже сплят. Сено степное, сено сухое, падаем я и ты. Падаем просто, но со значением в розовые кусты. Этот счастливый праздник падения празднуем 8 раз. Только комарики не помешали, не покусали нас. Я так не хочу. А как ты хочешь? По-другому. Галя. Ау? Я по-всякому могу. Павло, я тут недавно Шекспіра читала. Що-то новенькое написав. Ага, Ромело і Джульєтта. Погоді, це те, що потопилися в кінці. Ну я не думаю, що мені настільки не понравиться. Павло, слушай, вони так красиво розмовляли, а я хочу, щоб у нас було, як у нього. І, між прочим, жінка любить ушами. Галочка. Ау? А чим вона не любить? Ну ти намікні просто про що там у них, а дальше я вшкварю. От слушай, я ваших рук рукой коснулся грубо, щоб смить кощунство. Я даю обет, кугодніце споломничають губи і зацілують святотатство снет. Галя, тебе що, ухи извращенцы? Павло, ти обіцяв. Та, пожалуйста, що нам кучерявим раз плюнуть? Як ти там сказала? Тебя, тебя коснулся я рукою грубою. Раз 5, а может быть и 6. Есть у меня лицо и нос и губы. И все, что надо для женитьбы, есть. Так? Почти. До чего-то не хватает. Галя, опять не хватает, ну ты же имей совесть, Галя. Я ж тебе уже почти весь сельмах перетаскал. Вот смотри, конхвети 3. Да. Пиво, бутылку. И сам выпил. Не важно. Угу. Одеколон, жасмин. А дело, Галя, пока никакого. Ну идем прогуляемся до этих кустов. Зачем? Крыжовнику, блин, пожрем. Не в кусты, мамка не разрешала. Если б ты, Ромео, мог стать, если бы ты мог так любить, и не Галей, а Джульеттой меня называл, если б не Жасмин, а Шанель мог дарить, если б не с бутылкой ходил, Ваську на дуэли убил. Я б тебя услышала и поняла, был бы ты и люб мне, и мил.
лучше я буду одна. Мама, прости меня, дуру, без Шекспира не дам трогаться за квигур. Галя, ну ти вже що, совсем чокнулася? Ну вийдіти із Джульєтти. Ну разве то не твоя мамка написала об'явлення «Отдам питомця в наглі руки»? Так це ж про пєсіка. З припіскою «Сука, 5 лет»? Це собачий бальзаковський возраст. Так, Павло, все. Переходимо ко второму акту. Не поняв? А в первому хто вмісто мене поучаствував? Первий був Стібальдом. Так, так, так. І як це понімати, Галіна Мітрохвановна? Поки я, значить, тут розбрасую канахвети направо і наліво. Обліваю вас з ног до голови одеколоном за 13.75. Какой-то Тібальд уже совершив перший акт. Павло, ну як тобі не стыдно мене рівнувати? Тібальд – це Джульєттин братан. Так що ти там намекала про акт? Галочка, ну пролістай страниці. Може, вони давно вже в кукурузі кувиркаються, а ми ще вступлення читаємо. Кукурузя, кукурузя. Павло, ти обіщав. Ну ти видиш, що щось з цією романтикою не виходить. Галочка, ну смотри, я тебе стихи читав. Читав. Пісні не пів. Пел. Конхвети дарив. Ну? Баранки гну. Ну ти видиш, що без водяри романтики не виходить. Не потому, щоб Джульєтта Ромело піднесла. Їй же 13 лет. Сколько? 13. Галя, это ж статья. Могут и посадить. Не переживай. За меня не садят. За меня уже награждают. Галя! Ну хочеш, щас голяком в крапиву прийму. О, хочу. А давай вместе. Не хочу. Опять не хочеш. Ну тоді, Галя, прощай. Щоб ти тут була щаслива зі своїм Шекспіром, а я пойду заріжуся і отравлюся. А для гарантії ще й утоплюся, Галя. Павло, я в крапиву голяком не хочу. Я так согласна. Галя, єс!